Всім привіт! З вами Дмитро Кірічок та музичний портал «Музикант Укр». Сьогодні ми в гостях у діджея Борнео, нічний клуб «Стадіо Паб». Поговоримо про наушники від бренду «Продайп». Дмитро Кірічок. Досьє. Концертний звукорежисер «От Вінта». Концертний звукорежисер «Тартак», «Гайдамаки», «Ролікс», «Фіолет». Постійна співпраця з зірками українського шоу-бізнесу. Басист гуртів «Гайдамаки» – «Фіолет». Басист Віктора Павліка. Композитор, саунд-продюсер. Власник студії «Кейрек». Експерт, музикант «Укр». Привіт, Паша. Привіт. Сьогодні до тебе прийшов з наушниками від «Продайп». Готовий? Показуй. Французька компанія «Продайп» спеціалізується передусім на студійному обладнанні. Професійні наушники «Продайп 3000» гарно підійдуть як для роботи в студії, на концертній площадці, так і для приватного прослуховування улюбленої музики. В даному ціновому діапазоні ця модель поза конкуренцією. А тепер трішки детальніше послухаємо рецензію від діджея Борнео. Діджей Борнео – діджей та ведучий радіостанції «Трек», стаж 11 років, резидент та арт-директор нічного клубу «Стадіо Паб», стаж 9 років, учасник всеукраїнських проєктів та радіошоу. Всім привіт, з вами Борнео. Сьогодні до рук трапилась цікава така модель від «Продайп 3000 BR. Що можна сказати, про ці наушники? Ну, значить, найперше, їх ціна. Ціна доволі невелика. Ціну ви знайдете в описі цих наушників. Стильність. Червоний, чорний. Все, гама підібрана доволі таки непогано. Вага мінімальна, тобто на шию, на плечі, на голову воно не давитиме. Амбушури зроблені з доволі якісного шкірозамінника, що гарантує непогану і легку посадку на вуха. Вуха, якщо у вас вуха невеликі, закриваються повністю. Те, що обіймає голову, те, що називається оголов'я. Виконано також воно зі шкірозамінника, під яким є металевий каркас із поділками. Ну, тобто, якщо ви любитель математики, тут на дузі, що витягується, є поділки 1, 2, 3, 4, 5. Ну, діджеям інколи допомагає там, наскільки треба поділок, не дивлячись на все, витягнути або стягнути наушники. Вони регулюються, вниз вверх, проте вони не регулюються вправо і вліво. Зате вони регулюються таким ось чином. Ось так або ось так. Зроблені тримачі для самих наушників, для самого тримача динаміків, зроблені із непоганого якісного пластику, до якого під'єднано шнур, який йде через пластик, який йде через дугу, йде у сам наушник. Наушники одностороннього типу, під'єднано під лівий наушник. Тут є поділки, тут є left, right, так що сплутати його буде неможливо. Крім всього іншого, по конструкції з'єднано воно непоганими кріпленнями у вигляді хрестових саморізів. І до того всього мають непоганий запас для того, аби ви могли якісно зловити музику, не дуже відчуваючи моменти, що вам там давить щось на вухо. Шнур. Про шнур хотілося би поговорити окремо. Шнур тут близько 3 метрів. Шнур виконано також непогано, проте він, як на мене, він дуже м'який. Це і добре, і погано. Погано, якщо дуже часто його перегинати, він може переломитися. Ну, а добре через те, що ви маєте, знову ж таки, гнучкість у усілякого роду в ваших рухах. Джек стандартний, 3,5, на який накручується перехідник на 6,3, що вставляється в будь-який професійний пульт. Також можна наушники слухати вдома, на телефоні, ну або ж під'єднувати до вашого телевізора, якщо телевізор має функцію під'єднання наушників. Ці наушники підійдуть як для запису музики на студії, так і, мабуть, що для затятих ігроманів, які прагнуть нормального звуку за невеликі гроші, аби пограти в якісь ігри. Ну, ось така от модель. Звук доволі непоганий, звук доволі таки плотний, чіткий бас, чітка середина і, ну, трохи не вистачає верху, але це, звісно, що як на яке вухо воно йде. За цю ціну наушники, ну, просто супер. Отже, сьогодні ми були в гостях в діджея Борнео і ознайомились з моніторними наушниками бренду «Продайп» модель 3000. Посилання для придбання та детальну інформацію можна отримати в описі до цього відео. Музикант Укр. Все про музику та трішки більше.